Я не рахую, що коли починається війна, люди повинні залишатися в зоні комфорту. Жінка, державний службовець, маленька дитина, ми вам перезвонимо. Хлопці, які пішли на війну, вони, в принципі, пішли своїм, з такою ментальністю, що жінка не може командувати. Жінка має варити борщ. Ну, інколи так ляпаса приводилось здавати для того, щоб привести в чувства деяких бійців. Просто одного бажання йти на війну було мало. Хто в джинсах залітав, якщо потрібно було в бою, хто в трусах залітав, тому що спали по бойовій, піднімалися. Суспільство, яке живе просто собі в іншому вимірі розуміння того, що відбувається в країні. Суспільство, яке не розуміє про те, що у нас великий ризик втрати державності. Ростити майбутнє покоління, яке час ще скаже, це не героїзм піти захищати свою країну, це мій обов'язок. Тетяна Науменко, ветеранка, офіцер запасу. Сьогоднішня наша гістя. Говоримо про війну, після війни і ставлення до ветеранів. Дуже дякую, що погодились до нас прийти. Щоб тут не робити великого титру, зараз такий бліц пройдемо. Ви капітан запасу. Так. Чим ви зараз займаєтеся після війни? Зараз радник міського голови з питань військово-цивільного співробітництва. Коли ви взагалі прийшли на війну? І в якій якості? У 2014 році волонтером. Угу. І коли підписали перший контракт? Перший контракт підписали, вже я перебувала в частині, в березні місяці 2015 року. Угу. І на якій посаді ви служили? Спочатку заступник командира роти по роботі з особовим складом, а потім нашу професію перейменували заступник з морально-психологічного забезпечення, заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Ну, попереднє було скорочувалося як замполіт, і воно звучало досі не красиво. Ну, і до сьогоднішнього дня називають заступників замполітів. Це ті, які мають ще совкове таке поняття, як потрібно співпрацювати з особовим складом. Ті, хто не хоче чути, бачити і відчувати те, що відбувається всередині підрозділу, їх так і до сих пір називають замполітами. Угу. Жінка в українській армії – це вже норма? Чи все ще дикість для декого? Ну, я не скажу, що це дикість, але це непросто. Ну, зараз уже ніби так більш-менш привикли. Є офіцер, ну, ви капітан, у нас є перша жінка, яка отримала звання генерала, нарешті хоч і в СБУ, але все-таки є. Ну, певне, власне, проблема, мабуть, в сприйнятті, хто віддає накази, хто віддає команди. Тому що, маючи якийсь свій такий національний стереотип, що чоловік командує вдома, і хлопці, які пішли на війну, вони, в принципі, пішли своїм з такою ментальністю, що жінка не може командувати. Жінка має варити борщ в кращому випадку і точно не бути командиром там, десь у військовій частині. Тому, звичайно, 14-15 особливо такий був дуже жорсткий, коли жінка приходила. Хоч маленьким командиром, тому що вона віддавала накази, і саме перше те, що мав командир нести, відповідальність за віддачу своїх наказів. Ну, фактично, ви третя людина була завжди командир, далі йде начальник штабу, йде зам по виховні, якщо в разі чого роз'їхалися, виконуєте. Все, що касається особового складу, людини, чи не накормили, чи не оділи, чи якийсь настрій не той, особливо коли запили, щось учудили, начебучили. За це все відповідає заступник по особовому складу. Скільки у вас чоловіків було в підпорядкуванні? Від 345 до роти 30. Чи від 30 до 30. Так, як коли, та в залежності від того. А жінки ще, крім вас, служили в підпорядкуванні, чи були єдині? Так, звичайно. Діловоди штабу. Медики, працівниці на кухні. Угу. Зараз жінки більш впевнено йдуть в армію, тобто вони розуміють, що їх там сприймуть? Розраховувати на те, що їх сприймуть, ні. Тільки роботою, своїм авторитетом можна з часом доказати, що ти на рівні можеш працювати. Угу. Це, не знаю, раз в 10 треба було більше працювати, щоб доказати чоловікам, що можна на рівні? Інколи раз в 100. Де найчастіше там не розуміли, не хотіли розуміти, там, не сприймали? І в яких ситуаціях? Ну, насамперед, мабуть, більше всього, що не сприймають, коли ти розумієш і відчуваєш, що відбувається в особовому складі. І особливо, коли у нас ще такий совковий підхід до управління підрозділом іде, і ти намагаєшся старшому командуванню донести про те, що того робити не можна, ті накази, вони збивають моральний дух хлопців, що потрібно або щось відмінити, або щось змінити, або щось додати. І сказати старшому командуванню про те, що він не прав, ну, це равносильно було просто
Я мав можливість бути на подібній посаді та в роті, хоч і неофіційно. І я ніколи нікого не бив. Та? Хоч я й строкову прийшов, теж все там було добре. Завжди якісь розмови ведеш, і в мене був ряд бійців, які казали, бий мене, вдарь мене, не говори зі мною, в мене мозок вибухає. Як ви з бійцями говорили? Чи не казали вони, ну вона не може вдарити, що вона мені зробить, тільки поговорить, чи казали, як ліпше побий мене? Ні, ну інколи так ляпаса приводилось давати для того, щоб привести в чувства деяких бійців. І деякі заслуговують того, щоб не тільки ляпаса дати своєю поведінкою, те, яку вони несуть в маси у військовій формі. Угу. Штрафували? Забирали заробітні плати? Звичайно. Не тяжко? Умовно, я штрафував одного разу бійця, в якого було вдома 6 дітей. Я розумів, що ну, ці 6 дітей, він з тих 3 тисяч, що у нього залишається, тільки нам 1000-2 дасть додому. Ось. Це було з одного боку складно, але я розумів, що після цього штрафу він більше мене не буде порушувати. І він рік дослужив прекрасно. Це таке питання дуже... І з першого разу ніхто ніколи не штрафує. Ну, завжди це другий, третій. Завжди нормальний людини. Командир, завжди знайде слова зрозуміти, розпитати. Але інше питання, коли чоловік, особливо той, який випиває в армії, да, він рахує, що жінка – це слабе звіно, яка може там посучувствувати, і на цьому вже можна потім грати. Раз напився, другий раз напився, і коли ти на третій раз все-таки составляєш протокол 172.20 і їдеш із таким же ж товаришем спочатку до медзакладу на задумку, потім же ж його везеш там у військову службу правопорядку, потім ти везеш це на суд. І дуже неприємно представляти бійця не в тій формі суспільству, коли ти борешся за кожну іміджову складову, да, для того, щоб популяризувати армію, для того, щоб її поважали, для того, щоб з нею рахувалися. І да, у когось може було багато дітей, у когось були там дуже важкі ситуації. Але одне прохання, якщо ти одягнув військову форму, не пий, будь ласка, у військовій формі. По-перше, це зброя, по-перше, це відповідальність. Відповідальність – це за виконання наказу. Недовіра. Ні один нормальний військовослужбовець не хоче собі в партнери мати людину, яка випила, яка забухана, яка не розуміє, де ворог, з якої сторони і куди потрібно, де потрібно захищати. Угу. Така поведінка там – це просто безвідповідальність людей чи просто суспільство десь розслабляло? Воно в будь-якому випадку сприймало тебе як героя, бо ти поїхав на війну і ти вже не думав про свій імідж. Почалася війна і ніхто не відбирав по психотипу – зможеш, не зможеш. Я хочу, я готовий захищати. Хтось приходив, просто морально ламався, не міг. Хтось просто вів такий образ життя до того, і він там не став класним пацаном. Да, він був мальчишом плахішом у себе вдома, і він же ж таким туди поїхав. Ну, когось дійсно були проблеми, яким треба було допомогти, вийти з того стану. Якісь проблеми вдома особливо, да, якщо він там на війні, у нього є відповідальність за виконання його бойових задач, а вдома є проблеми. І часто хлопці шукають вирішення проблем якраз в бутилці. Добре, якщо знайдеться той момент, та нитка, точка, за яку можна було зачепити і зупинити, ну, то все. Але не завжди можна переконати людину, особливо яка до того, до війни була алкозалежна, в тому, що пити на війні не можна. Угу. Чи були у вас випадки, що просто деякі сприймали це як свободу? У мене були хлопці, які вдома в жінки, там було просто все. Я як чув їхні розмови по телефону, нас так, він так командира не слухався, як її, а тут сприймав, що це свобода, тут можна все, що забороняла дружина. Я думаю, що так, ну, власне, така думка, як тільки заходиш, да, вона ще могла існувати у людині, у бійцю. Як тільки людина попадала і вже трошки адаптувалася до тих умов бойових, він розумів, що там є командир. І незалежно від того, дома він був командиром чи він не був командиром, жінка була в підпорядкуванні чи не була в підпорядкуванні, є накази, їх треба буде виконувати. Да, це багатьох ламало, дуже багатьох ламало. Все, про що ми говоримо там останні 7-8 хвилин, це те, що найчастіше російська пропаганда використовує армію алкоголіків, безхатьків і таких всяких. Скажемо, що це неправда, це малий відсоток, це немає того, але є наступний момент. Цього всього стало менше, аватаризму, ось таких от проблем зараз. Чи воно, в принципі, коли армія стає професійною, вирішується? Це залежить від командира підрозділу, від командира частини. Якщо командир частини зацікавлений в тому, що в нього буде боєздатний підрозділ, який буде все-таки віддавати пріоритет бойовій підготовці, фізичній підготовці, освітньому рівню, бойовий командир зробить все для того, щоб там аватарів не було.
Якщо командир буде подаватись на якісь такі всі різні штуки, то тоді ну, ми будемо мати аватарів в армії. Був у мене один казав, не можу зупинити, тому очолю. Тому і солдати там приходилось керувати взводами. Власне, дуже важко, коли, особливо вже після 17-го року, коли розраховували на контрактну армію, на більш таку професійну армію, ми мали тих офіцерів, які своїм прикладом показували вседозволеність, і їх було багато, які дозволяли, я офіцер, я прийшов, я кадровий, мені можна все, а от солдату не можна нічого. Об'яснити ситуацію і якось її вирулити дуже важко. Тому що сказати солдату, тобі не можна пити, а офіцера ти не притягнеш до відповідальності, тому що він старше по посаді, старше по позванню. Ну, це насправді, коли я складав протоколи, це було найбільш мої зауваження. Це тільки власним прикладом, да, власним прикладом може командир показати, що якщо я живу так, за такими принципами, сповідую такі принципи, за такими принципами буде жити солдат. Якщо ти поступаєш по-іншому, те, що забороняється уставом, значить ти будеш притягнутий до відповідальності. Якщо в підрозділі відбувається різниця, когось притягують, когось не притягують, тоді, звичайно, і настрої, і бойовий дух зовсім інший. Чим потрібен для виконання завдань. У вас прекрасна освіта, прекрасна посада, і ви пішли на війну. Для чого? Чому? Люди зазвичай дбають про те, щоб все було добре, залишатися в зоні комфорту. Навіть багато тих, хто поїхав, були зі мною, які казали, ну, мене забрав воєнкомат, якби я хотів залишатися в зоні комфорту, але вони забрали. Чому ви поїхали? Моє власне переконання, я не рахую, що коли починається війна, люди повинні залишатися в зоні комфорту. Звідки вона взялася? Я уточню, що ви не львів'янка, де в нас прийнято вважати, що тільки львів'яни в нас добре патріотизмом, не знаю, хворіють чи добре ставляться до всього українського. Ви сама киянка, так? Звідки це все? Я з Київщини родом, з маленького містечка під Києвом Рокитне. В Києві прожила з 96-го року. Я вже отримала всі мої три вищі освіти отримала в Києві, вся моя юність. Вся прийшла абсолютно в таких патріотичних настроях, хоча думаю, що Львів теж повпливав на формування свідомості. В 91-му році, коли відбувся путч і до акту проголошення незалежності, я якийсь час перебувала у Львові тут у спортивному школі-інтернаті. Я, мабуть, тоді вперше побачила таку більш уже дорослу сприйняття того, що ми не бачили в себе вдома боротьбу за незалежність, боротьбу за те, що Україна має бути незалежною. Ну і, звичайно, мабуть, це таке те, що мені батьки прикріпили і дали, тому що папа литовець, мама українка. Ми росли з самого дитинства на культуру двох країн, це литовської, української. І коли в 91-му році був в Вільнюсі, вони встали всі. Маленькі, старенькі, да, вони з дітьми пішли. Хто був помолодший, ланцюг робили єдності, хтось був постарший, біля телевежі були. І не було питання остатися в зоні комфорту, стояло питання свою спасти країну. У нас чомусь розцінюється то, що от я чоловік, значить я зобов'язаний йти, ти жінка, ти маєш остатися. Ну, це, я думаю, що це вже пережиток якоїсь совката, який нам внушили в нашу культуру, тому що, аби ми трошечки більше, мабуть, якоїсь історії до 91-го року нам всаджували, да? У нас має бути перший час ще. Якщо на твою країну напали, ми маємо всі встати і захистити свою країну, свою державу, свою державність. Знаєте, у нас було відео про Київську Русь, ви зможете його подивитись десь тут, або просто пошукати на каналі. Там ми говорили якраз про політичну націю, що вона в Україні завжди була. І у вас хороший приклад того, що якраз в країнах Прибалтики політична нація завжди була. Велике князівство Литовське пішло далі. У нас від Київської Русі теж, в принципі, політична нація зберігалася. Що от хороший приклад тої політичної нації, яка в потрібний момент готова йти і воювати за країну. Не було страшно? Дуже. Що найбільше боялися? Сина залишати, умовно... В полон попасти. Саме більше боялися в полон попасти. Перші поїздки були ще волонтером на схід. Ми тоді плели маскувальні сітки, збирали провізію різну. Там якийсь такий був у нас випадок, що хлопці поїхали, ми до хлопців в караван напросилися, бо була машина, я могла кермувати за авто. Загрузили, сіли, поїхали. І перше було питання, коли питали дівчат, які поверталися, які були там і допомагали на сході, про те, що дуже страшно, коли попадаєш в полон. От саме страшно, не було страшно вмерти, не було страшно доїхати, не було там страшно за якесь своє майбутнє. Саме страшно було попасти в полон. Ну, але слава Богу, Бог милував тоді.
Ви мали можливість поїхати за кордон, наскільки я так розумію. Ви, ну, да. Та, тоді, скажімо, поїхати, захищати інтереси України там в умовну, не знаю, Швейцарію, Албанію, Британію, та мені попрацювати в міністерство. Чому не зробили такого? Це ж теж ніби користь Україні. Ну, за посади поїхати за кордон завжди була війна, і така жорстка війна, тому що є серйозний конкурс туди. І в нас на платформі Дипломатичної академії України тоді були великі конференції, відбувалися про те, про політичну ситуацію в Україні, яка склалася на початок весни 2014 року. І ніхто не вірив взагалі від того, що ми зможемо якось протистояти тому всьому. І питання не стояло поїхати, тоді стояло питання зберегти державність України. Аби тоді ми не всі встали, ті, хто розумів, то ми, можливо, на сьогоднішній день ми не мали б держави Україна. І то, ну, саме страшне було. Я казала, що спочатку треба зберегти державу, а потім їхати за кордон, представляти її інтереси. Угу. Враховуючи, ви з перших днів на війні, з перших волонтерка, потім вже як контрактниця, та, хто оточував, хто тоді першими пішов? От ваше враження, та? Бо в нас є купа різних міфів, хтось десь говорить, що це тільки патріотичні люди, які відчули поклик. Пропаганда розказує, що заставили, хтось розказує, що тільки великі професіонали і самі віддані люди тоді пішли, всі інші могли залишитися вдома. Хто був в оточенні тоді з вами поруч? Я вважаю, що пішли люди, яким було небайдуже, вже почалися хвилі мобілізації. Да, звичайно, хтось був за вуха притягнутий, якби не без того було. Але стержняк і політику, таку напрямок, давали і патріотичні сили, і офіцери, які були небайдужі, які учили тоді молодняк, що потрібно робити. Я дуже вдячна тим, хто все-таки учив молодь захищатися, себе поводити зі зброєю, тому що просто одного бажання йти на війну було мало. Вже перші місяці показали про те, що ми маємо навчитися і мали проводити бойове злагодження дуже швидко. Дуже швидко. Навчальні центри почали переорієнтовуватися на те, що потрібно для фронту, а не те, що було по програмах прописано. Викидалися, то, ну, наш батальйон сформувався в вересні. 14-5 вересня 2014 року, після Іловайської трагедії. Звичайно, добробатом ніхто танки не дав, але що підготовки на бойове злагодження, на поводження зі зброєю, на всю навчальну діалог з танком учили місяць. І через місяць вже підрозділ був виконаний в зону бойових дій. Угу. Як чого створювався добробат, а не просто не пішли зразу на контракт? Ну, по-перше, я військово зобов'язана з 96-го року, я прийшла в військкомат, мені сказали, що не потрібно. Жінка, державний службовець, маленька дитина, ми вам перезвонимо. Ну, прийшлося там 125 разів сходить військкомат і воєнком мого тоді Печерського об'єднаного Осівського міста Києва, військкомата, то прекрасно знаю, тому що, ну, не один раз ходили для того, щоб ми можна було піти. В мобілізацію я не попадала, я між хвилями мобілізації підписала контракт, мені вже тоді було так проще, легше. Чому саме танкові? Що в них такого особливого, чи вибору не було? Ну, по-перше, багато дуже і моментів, і нюансів із танковим батальйоном. Вони формувалися у нас під Десною. В вересні місяці, на початку жовтня, так як волонтерський центр, да, до нас зліталися, збігалися всі потреби, які потрібно було. Хтось приїхав, сказав, там формується батальйон, потрібно те-то, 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 те-то. Ми зібрали те, що були, поїхали в Десну, познайомилися, відвезли, казали, що набагато більше, ніж те-то, те-то, те-то треба. Що могли ще привезли, пообіцяли, до них доїде. Тільки вони заїхали, зайшли в зону бойових дій, ми заїхали за ними, приїхали, оказується, ще більше потреб потрібно, їх потрібно підтримувати. Да, нормальні хлопці, нормальні, які були готові захищати свою землю, рвати то москаля на мілкі часточечки. Кажу, хто в джинсах залітав, якщо потрібно було в бої, хто в трусах залітав, тому що спали по бойовій, піднімалися. Один раз приїхала на танках з ними, оказалося, що потрібні там ще якісь очки, маски їм, щоб очі не сльозилися, там якісь рукавиці, там якісь носки потрібні, там щось для цього. І ми так просто здружилися,
І один якийсь момент командир попросив піти хлопців виховати для того, щоб вони не пили, якось там більш відповідально ставилися до волонтерської допомоги, яку привозимо, щоб їм розказала, як люди собирають, як люди приносять, для того, щоб була повага між тим, що привозиться, і тими, хто користується того всього. Ну, і він каже, з тебе непоганий би заступник був з МПЗ, а з хлопців, які хотіли воювати, ніхто не хотів на цю йти посаду, тому що вони вважали, що це замполіт, і замполіт це завжди, ну, такі не дуже, ще із, мабуть, із строкової служби у багатьох враження осталось, що замполіт це не свій чоловік, це точно. Ну, і намагалася показати, що заступник з МПЗ може бути своїм, може дбати і лобіювати їхні інтереси перед старшим командуванням. І все-таки, ну, от якось так воно і вийшло. Не шкодуєте? Що це там втрачені 5-6 років життя? Вже 7. Ні, більше всього, що шкодую, що, мабуть, аби шкодую про що? Я не бачила, як мій виріс син. От, власне, просто, але все інше ні. Якщо зараз перевернули б часи назад туди, то ні на одну хвилинку б не поступила по-іншому. А що б зробили по-іншому? Що б додали? Щось би змінили з тої служби? Мабуть, трошки більше просто часу приділяла б ще б частіше б дзвонила своєму сину, мабуть, більше б розказувала про щось. Я його боялася травмувати, боялася не розказувати те, що відбувається. Якось так старалася огородити його. Я думаю, що він виросте, простить і пойме про те, чому мами не було. А як йому пояснювали, де мама? На фронті, не знаєш, що на фронті. Він чітко розумів, так. Знав, що? Так. Він спочатку, коли ми плели сітки, він був біля сіток, він допомагав мені, вчився сіточки плести, він допомагав пакувати. Він на Майдані був з нами, коли ми допомагали на Майдані. Він приїжджав, він розумів, за що хлопці стоять. 8 років, тобто ми намагалися, наскільки могла дитяча мозок сприймати інформацію. Ми, ну, йому розповідали, чому стоять, чому люди вийшли на протест, чому те відбувається. Йому то все, звичайно, як дитині лячно і страшно було. Але сьогодні він теж розуміє, тому що в ньому вже 16, і він вже прекрасно розуміє, що війна не закінчена, і це питання може лягти на їх плечі, на плечі їхнього покоління. Якщо він скаже, що він хоче йти в армію, підписати контракт, як ви поставитесь до цього? Кажуть, завжди батьки не хочуть, щоб діти йшли по їхньому шляху, бо вони знають, наскільки це важко. Якщо ми до цього часу зможемо хоч трішечки зробити те, щоб наша армія була до солдата, до наших дітей, які приходять, більш чуттєва, щоб це була професійна армія, якій не буде аватарів, яких не буде офіцерів, аватарів за. Але точно не буду забороняти, точно буду контролювати і точно мама, яка пройшла бойовий путь над сином, то буде, звичайно, мабуть, головна боль все-таки командирів. Угу. Ви сказали, як буде професійна армія, тому я забіжу наперед. І от питання, яке б мав бути в кінці, задам зараз. У нас ще немає професійної армії? Чи вона десь на процесі завершення? Дивіться, я дуже вірю в свою армію. Бачачи те, що відбувається в армії в 14-му, в 15-му, в 21-му році, да, у нас дуже великий є запас того, що ми можемо побудувати. Нам чогось трішечки не вистачає. Нам треба убрати бюрократію, нам треба убрати, може, якусь оту документацію не потрібно. Нам треба якісь нормативи убрати Салдеповської армії. У нас є всі шанси для того, щоб ми побудували нормальну армію, якою ми будемо пишатися. Дуже велике тих, хто сидять із центральним нашим апаратом, питання до Воздухофлотської. Командири середньої ланки, які є бойовими, які є в підрозділах, які непосередньо працюють з підрозділами, вони точно знають, чого не потрібно в армії. Якщо їх будуть чути, то зробити, то тільки діло політичної волі. Угу. Я повторю те саме питання, яке я став до попереднього нашого гостя Івана Тимочка. Теперішній головнокомандуючий Залужний, ви вірите в те, що він змінить, приходячи його перші кроки? Я вірю кожному командиру. Не може підпорядкований підрозділ не вірити своєму командиру. Це питання дисципліни. Ви маєте виконувати будь-які накази, так? Ні, не можна сіяти недовіру до командира.
Є рівні, на яких можна розмовляти і казати, що щось десь не то. Ніколи собі не дозволяла, нікому не дозволяла любі розмови, які не сіють недовіру до командира. То саме перше то, що на що ми спрацьовуємо на ворога. Коли у особового складу є недовіра до командира, це саме перший програш вже у боях. Довіра до командира має бути 100%. Не може бути командиром, у якого немає довіри особового складу від підрозділу. Я скажу найбільше, у нас була історія, коли на таку от позицію, де не довіряли командиру, скажу відверто. Ось якісь там розмови йшли, вийшли на зв'язок прямо сепаратисти чи росіяни, ми там яких не ідентифіковували, які вели розмови про те, що складіть зброю, підіть, а дайте свої паролі. І одного хлопця зламали, добре, що швидко зауважили, він здав всі позивні паролі 19 бойових позицій. Він мав доступ до них і він їх здав у такій от розмові через недовіру до командира і таке бувало, але добре, що пройшло не більше 15-20 хвилин, коли зауважили і змогли все швидко поміняти. Аби в нас ще закінчилась війна, теми зовсім з іншого ракурсу можна було освічувати і говорити про них. Коли нас слухає багато тих, хто працює проти нас, коли нас вивчають під мікроскопом, що ми кажемо, що ми думаємо, куди ми ходимо, ми дуже маємо давати собі отчет тому, що ми несемо в суспільство. Тому що командир може бути білий, чорний, він може бути якийсь такий або не такий. Да? Вони кожен психотип із своєю ізюмінкою. І з цим треба рахуватися. Але довіра до командира має бути 100%. Ми не виконуємо бойових задач, якщо ми не будемо довіряти командиру. Сучасна армія – це має бути про службу чи про роботу? Сучасна армія має бути про захист. У нас мають бути дієві підрозділи, які готові захищати цю країну. Чому питаю? Тому що багато тих, хто звільняється, мають мотивацію, що я прийшов воювати, а не служити. Ось. Насупротив, ті, хто залишились, кажуть, а я не служу, я тут працюю. Ось, це моя робота, бути професійним військовим і захищати країну. Ось. На вашу точку зору, яка основна причина, чого військові звільняються, ті, хто особливо пройшли бойові дії, та? І як їх там втримати? Бо не війна, а служба. Досить часто тут ти йдеш в наряди, доба через три, ти там на плацу шикуєшся о 8:30 ранку, проходиш урочистими маршами по понеділках і так далі. Саме перше, ми маємо з армії забрати совок. Це саме перше. Ми маємо забрати совковий менталітет старших командирів. Я командир, я прав, а солдат завжди винуватий, солдат не повинен думати. Солдат повинен думати, особливо сержантський склад має думати. Це основна ланка в армії, насправді. Ми маємо відчувати те, що каже особовий склад. Їхні настрої, їхні вкуси, чим живе солдат. Не має бути, що солдат із усіма тягостями служби справиться. Якщо ми відійдемо від цієї такої моделі совкової, коли ми будемо розуміти, що потрібно особовому складу, якщо ми будемо знати, що збільшує його мотивацію до роботи, тоді ми будемо мати набагато ліпші результати того всього. Якщо командир сказав, нас до сьогоднішнього дня, я думаю, що заступники ЗРОС, мабуть, все-таки подякують, нас до сьогоднішнього дня у нас є неділя, день замполіта. Проклятий день якийсь. Це просто бред бредятіни, тому що офіцер працює 24 часа 7 днів на сутки, і він не може в неділю собі дозволити побути своєю родиною, своєю сім'єю, і почитати на самоосвіту. Понеділок, п'ятниця ми служимо, субота у нас планно-господарський день, якщо ми беремо за зону бойових дій, а неділя – день замполіта. Організувати футбол, зранку до вечора прописати заходів і всі ганять, як в дитячому садочку. Це нікому не потрібно абсолютно. Один день у людини має бути для того, щоб на самоосвіченість, на самороботу. Офіцери цієї ланки будуть мати змогу відпочити. Тому що в понеділок, суботу його ніхто не буде питати, відпочивав він чи не відпочивав, він все рівно буде на службі. Молодий состав, який хоче теж хтось почитати, хтось попрати, хтось щось зробити, виїхати в місто, ознайомитися, в театр сходити. Людина, коли виходить за межі військової частини, особливо коли маючи багато років вислуги, вона просто натіряється в цьому житті. Тому що вона привикає, що зампотила робить то, начальник там певного мастильного робить цього, наказ віддав сержанту, він забезпечив те, що потрібно, кухня зробила те, що потрібно. У них немає
часу на самоосвіту. Американська армія готовить солдат до гражданських спеціальностей. Якщо він виходить, він вже десь наполовинку, він має якусь освіту. Він вже готовий до того, що він вилітає в простори. Ми виходимо на після зони бойових дій на полігони. Нас всіх закривають. На нас виходить така собі зона, да, там, де ти не завжди можеш взяти увольняшку. По-простому. Ти не завжди можеш сказати, що тобі потрібно. Ну, попробуйте сказати командиру, що ви хочете поїхати в театр на балет. Вас засміють усі абсолютно. Ніхто навіть не наважиться цього слова сказати. Офіцер з ранку до вечора, який відповідає за морально-психологічний стан підрозділі, він теж на роботі. Йде моральне виснаження, йде фізичне виснаження. Чи це совкова система? Це совкова система із моделі радянської армії. Чи потрібно її вбирати? Її потрібно обов'язково вбирати. Куча журнальчиків, які ми записуємо, людина, яка працює з особовим складом, вона має більше працювати з людиною. Ми по особовому складу, а не по службовим розслідуванням, не по звітам для військової служби правопорядку, для військової прокуратури, для судів. Для цього має бути чітко розмежовані функції. Військова служба правопорядку виконує свої функції, заступник з МПЗ виконує свої функції, військова прокуратура виконує свої функції. Є у нас аватар, він нарушив, не може командир нянчитися із ним, да? Він везе військову службу правопорядку, на межі підрозділу віддали, далі займається військова служба правопорядку. Не ганяє заступник з МПЗ з одним аватаром, а військова частина сидить і... Так, ну у мене на строковій, значить так, це було два варіанти, кілька варіантів. Перший – загнати в світлицю, сказати сидіти за партами 2-3 години тихо, хтось читав книжки, вибору особливо не було там. Був другий варіант, тобі приводять якогось місцевого письменника чи музиканта барда, якого ніхто не знає, він нам розказував про щось про своє життя, не завжди адекватне, не завжди нормальне, і ми його мусили слухати. Був третій варіант, нам включали російські серіали. Оце так на строковій службі в мене було. А чи не краще розвивати все-таки це військово-цивільне співробітництво, коли чи в прифронтових містечках, навіть, слава Богу, зараз можна, чи далеко в тилу організовувати вихід комусь на концерти, да? Комусь, можливо, на медичне забезпечення. Можливо, це не буде неділя, можливо, на понеділок потрібно зробити, допомогти, можливо, якусь бібліотеку, можливо, приїхати до дітей в школу, можливо, поспілкуватися із школярами. Ми не приведемо дітей в неділю. І ми до дітей не підемо, а ми втрачаємо цей зв'язок між молоддю, яка зараз не дуже патріотично налаштована. Да, День захисника, ми проходимо День незалежності, ми проходимо День Збройних сил України. Ми згадуємо про то все тільки на свята. На наступний день після свят у нас немає такої, скажімо, аж просто поваги до військової. І це, над цим потрібно роками працювати. А для цього потрібно змінювати самі відносини, вже починаючи із самої частини. Ми можемо в понеділок поїхати в школу, ми можемо з дітлахами посадити якісь дерева, ми можемо покопати якісь клумби, ми можемо на інтерактивних дошках десь постріляти, десь щось розказати. В якийсь день ми можемо забрати військову частину, показати, що таке армія. Тільки в такій синергії ми можемо співпрацювати і ростити майбутнє покоління, яке час ще скаже, це не героїзм піти захищати свою країну, це мій обов'язок. А чи не проблема якраз тут в тому, що у нас суспільство в 2014 році всіх називало героями і давало йому певне визначення. Тобто ти вбиваєш росіян, ти береш участь в боях, ти не слухаєш телекоманди. Ні, це те, що говорить людина. Ні, до чого я веду. Дають певний образ. І в мене було ряд хлопців, які звільнялися. Чого ти звільняєшся? Бо я не герой. А чого ти не герой? Ну тому що я відслужив рік, я сидів на своєму ВОПі, ніс службу, з'їздив раз додому, але мене не обстрілювали, я не брав участі в боях, значить я не герой, я тут не потрібен. І якщо я вдома буду розказувати, краще я вернуся в свою цивільну професію. Дивіться, тут дуже тонка грань є між героєм і не героєм. Чому? Якщо суспільство встає все, захищаючи, тоді є образ героя, який там може повести з собою героя, лідера, да? Герой, який там виконує, герой, який захищає. Коли у нас суспільство розділилося, одні залишилися в комфортних місцях, а інші пішли захищати, плести сітки, варити, готувати для військових, жертвувати всім, чим вони можуть пожертвувати для того, щоб допомогти військовим на фронті, тоді так. Да. Тоді це героїчні вчинки. Тому що ті, хто не змогли, вони мають розуміти, що вони не змогли. Вони набагато менше зробили в захисті цієї країни. Але
Цю країну можна захищати, пишучи законопроекти, знімаючи всяку єрунду, яка мішає служити. Можливо, десь приїхати і допомогти хлопцям якихось вареників наліпити, якихось носків нав'язати. Чи це героїзм? Це героїзм. Захищати – це героїзм. Не героїзм, коли ти закриваєшся в свою шкарлупку і кажеш, війни немає. Угу. Пройдемося до окопів. Як жінка, яка жила, думаю, в нормальній квартирі, в нормальних умовах, спершу їздила волонтеркою туди-назад, приїхала в окопи, як жилося? Чоловікам не завжди там комфортно, є купа проблем. Як це було? Як привикали? Саме страшне, мабуть, це туалети. Військові туалети – це просто це окрема тема після війни, де можна буде розказувати про них дуже багато, тому… Це можна страшилки знімати. Можна комікси знімати, можна страшилки знімати. Саме страшне – це було туалет. Але привикаєш до того всього. Починаєш вимальовувати собі то, в чому зручно. Мені повезло то, що я мала можливість жити окремо. Мене ще не було наказу на призначення, це ще довго дуже гралося в центрі, але я вже приїхала в розташування. І я дуже пам'ятаю, як мені хлопці, якась така каптерочка була біля кінозалу якогось там на літній терасі. Вони мені оббили його, все приготували, зробили, навіть замка повісили для того, щоб я могла там жити. Я мала повагу від своїх, я дякую своєму екіпажу, які захищали там мій танковий екіпаж, коли там було багато ситуацій, там до істерик, доводилось до сльоз. Павловна, не переживай, збираємося, поїхали. Тобто дуже багато від такої підтримки плеча залежить. Якщо тебе сприймають, да, якщо біля тебе є ті люди, які тебе підтримують, то далі все можна пережити. І привикнути до буржуйки, і привикнути до… Так, звичайно, приїжджаєш додому і думаєш, навіщо мені це все треба. Один дзвінок, у когось якісь проблеми, і ти розумієш, ти просто зриваєшся і їдеш знову. Я став експертом з буржуйок, я знаю, які краще гріють, які гірше гріють, які швидко нагрівають, або які довше зберігають тепло. Буржуйки. Потім хлопці нам, слава Богу, навчилися із Василькова на всі ці труби з буржуйок ми ставили такі, куди вода заливалася. У нас була гаряча вода, то вже просто віпом було, тому що в тебе був краник, ти міг відкрутити гарячої води, носки постирати, там, руки помити. То вже просто було круть. Так, це гаряча вода, це вже було щось. Я скажу, що в перші місяці і холодно було за щастя, якщо ти маєш хоча б раз в тиждень помитися, хоча б холодною, і таке бувало. Чи брали ви безпосередньо яких участь в боях? Бо завжди привикли, що замполіт, театр, він десь там, в тилу, ви не були в тилу. Я не знаю, можу сказати, чи мені повезло, чи не повезло. Перший раз, коли я була в боях, я навіть не оформлена була. Так вийшло просто. Це пощастило, що нічого не сталося? Тому можна сказати, що пощастило. Ну, я думаю, що мабуть, так пощастило. І тоді командир сказав, що більш на танк мене не допустить, поки я не буду мати офіційне призначення. А 16-го року у нас вже не було таких виїздів. Ну, нас... бо 16-го було тихіше, окопна війна. У нас вже було набагато важче тримати хлопців. Ні, були там деякі моменти, але... Але це вже не було тих каруселів, вже не було того, що підрозділ виїжджає. Поїхали на демонстраційні дії, попали в бій танковий. Набагато важче. 14-му набагато проще з тим всім було. Тому що піхота розраховувала на те, що там є танкісти. Ми розраховували, що є там ще артилерія. Да? Ми в цьому бойовому злагодженні, це був такий дух у нас просто, що неймовірний дух. Нам, кажу, влада була чи не була, і ніхто не бачив. У нас був командир, який віддавав накази, який ніс відповідальність за ті накази. Тоді потихеньку нас почали успокаювати, і сказали танки відвести на другу лінію. Це самий великий, мабуть, був такий в моральному, мабуть, сенсі, в бойовому дусі трендець, мабуть. Тому що хлопці кидали свої посади, вони уходили з армії, тому що писати журнали, писати формуляри, писати і заповняти 150 бумажок при тому, що ми могли максимум на демонстраційні дії виїжджати. Але навіть на демонстраційні дії, да, воно вже давало такий дух, що ми там
Ось ми там прогналися, поричали мішки, десь щось там трошечки плюнули, не плюнули з того ведмедя, да, як у нас називали. Але слава Богу, я кажу, що ну, трохи було і ми маємо захищати свою країну. Нам ніхто не може ніоткуди казати, тобто є бойова ситуація, є командир, який відповідає за то все, і він бере на себе відповідальність. Не мають політики брати на себе відповідальність в Києві, чи ми маємо захищати свій кусок землі, чи ми не маємо? Ваші командири не боялися брати на себе відповідальність? Чи були моменти, коли вони боялися брати відповідальність і віддавати накази? Два командири, яких я дуже поважаю в своєму підрозділі. Вони, які не боялися. Вони були готові віддавати ті накази, які потрібні. Так. Як ви вважаєте, чи могли ми далі рухатися і звільняти територію? Чи все ж таки були командири, які боялися віддавати накази, як на середній ланці, так і на найвищій, через що зупинилися? Я думаю, що все просто перейшло на політичну платформу. Це правильно чи неправильно? Неправильно. То зараз ми можемо говорити, що треба звільняти військову силою. Ми зараз можемо говорити про те, що нам треба багато мудрості, сміливості і розуміти, що військові мають займатися військовою справою, політики мають політикою займатися, дипломати – дипломатією. Ну, ви готові повертатися, якщо починається звільнення туди? Я зараз вгадаю, одна з ваших мрій чи мета – це або відвідати Донецьк, можливо, на танку, або виїхати на російський кордон на танку. Ну, моя мрія взагалі, що москаль скаже, вибачте, я тут ошибся і ушов. Але кожен офіцер готовий встати на захист, якщо це потрібно буде. Угу. А за скільки часу потрапити в свою частину? У нас, якщо б зараз оголошують, що у нас іде війна, треба поїхати за скільки часу? У вас рюкзачок складений? А як же? Скільки у вас часу? Я скажу, що Іван, ти можеш сказати, що 2 години, навіть якщо він в тягучках десь по Львову, він встигає доїхати. Ну, йому недалеко тут. Ну, от в час те, що у нас була ситуація, коли ми зараз, кажемо, коли прийде час ще, із Львова до Сходу добратися нам треба сутки, як мінімум. Так, сісти зразу в машину і доїхати. Сказати про те, що ворог нас не оцінює і не вивчає, скажімо, свої промахи, вивчає. Я не думаю, що ми так легко сядемо в машину і поїдемо туди. Треба бути готовим до того, що ми маємо трошки ширше розуміти методи війни ворога наразі. Це не тільки буде агресія. Нас били градами в 2014 році, нас не взяли. Значить, вони будуть шукати інші методи для того, щоб знищити нас як державу. Значить, ми маємо бути готові до іншого інструментарію, з яким до нас підуть. Чому вони залишились далі в армії? Було відчуття виконаної місії якоїсь? Ні. Дуже питання в наших мінських домовленостях, в морально-психологічному дусі все-таки підрозділу. Тому що коли тебе чекає піхота, і ти можеш допомогти, це одне. Коли у тебе ти чуєш, ти не бачиш, ти чуєш, тому що ти там на якийсь десяток кілометрів відведений від того, ти розумієш, що там гаряче, а до тебе приїжджає офіцер із старшого штабу і спостерігає за тим, що в ній один танк не вийшов з окопу, то дуже больно. І об'яснити хлопцям, чому вони мають сидіти і не реагувати, це не є правильно. Ну так, бо навіть як в нас були випадки. Я в 2014 році пішла, тому що я розуміла, що я можу зробити те, щоб був нормальний бойовий дух, щоб нормальне було забезпечення. Для того, щоб був зв'язок між першою лінією фронту, другою лінією фронту і там громадськістю, волонтерськими центрами і всім тим, щоб ми працювали воєдино. Переконувати хлопців в тому, що вони мають нічого не робити, ну, у мене на те мистецтва не хватило. Завжди говорять, що війна забрала, що вам дала війна? Ну, справжніх друзів фронтових, мабуть, трошечки дала якоїсь такої стервозності, мабуть, в характері. Тому що коли в 2014 році ти був там просто пані,
там, хлопчики, вибачте, да, то на 21-й рік ти набагато жорстче стаєш, ти набагато пряміше стаєш. Перепрошую, я скажу собі, та я собі дозволяю тут говорити інколи більше, гості думають, я говорю, з перепрошую, будь ласка, ти переходиш на «в» і «на», і це інколи швидше доходить. Ну, правда ж? Да. Правда. Інколи треба дати щось. Якщо загуглити ваше ім'я, перша новина, яка випаде, я думаю, ви знаєте, військова, офіцер танкового батальйону виховує дитину в зоні АТО. Не страшно було виховувати там, бути з малою там. І ви, наскільки я розумію, до останнього місця вагітності ви були в зоні АТО. В зоні АТО, і з малою ми тоді повернулися з підрозділами, ще 2 роки, да, були із нею там. Як так? Власним прикладом. Ми очікуємо, що мала стане скоро генералом армії, коли виросте, бо в неї це в крові буде, війна і відчуття відповідальності. Папа військовий, мама військова, обоє командири, обоє ми жили зі своїм підрозділом. Хтось мама, хтось папа називав, хтось так не називав, хтось так не рахував, але все, що відбувалося, найчуттєвіше відбувалося те, що відбувалося в підрозділі. Просто ставить підрозділ розвернутися, тому що у нас все добре, у нас з'явився дитина, на якого я не могла розраховувати ще там за 2 роки до війни. Ну, чудо, да, Бог подарував, все добре. Зважили всі за і проти, давай попробуємо. Не вийде, ну, якби уйдеш на гражданку. Ну, слава Богу, кажу, скільки можна було, стільки витягнули там. Поки мала запала мене почала гратися. Це дуже якби підказав інстинкт ще додаткового самозбереження, що треба вже дозабирати. Не відмовляли? Питання в тому, що в прифронтових містечках є дитячі садочки, є школи. Можна брати няню, так як ми робили. У нас першого дня була няня, яка там в полі зору була з дитиною, ми виконували свої функції, і це дуже багатьох роздражало, тому що нормальна сім'я, яка не п'є, яка не пропиває, нічого не продає, яка бореться за своїх солдат, яка бореться за свій підрозділ, живе своїм підрозділом. Мабуть, не дуже багато кому, особливо там із совкових офіцерів, дуже хочеться от мати якусь нову армію. Ну, це приклад, який тебе дратує, бо ніби або ти маєш або розвалити, або зробити так само. Робити ти не хочеш, розвалити простіше інколи. Чи було таке, ну, я розумію, що було відчуття, що це як сім'я. Чи було одне з причин, що пішли, що десь сім'я розвалюється, так? Хлопці звільняються, приходять інші, і це вже не те, що було раніше? Ні, питання в тому, що в 19-му році ми вже на Луганському були напрямку, і там такі достатньо важкі були бої. Якщо в 18-му там ще ми могли чимось там допомагати хлопцям, в 19-му вже ми не змогли нічим допомогти. Нас дуже жорстко контролювали релігійні там і міжнародні організації про те, щоб танчики не виходили з своїх окопів. І, ну, реально дуже важко, коли ти розумієш, що тобі не дають працювати. Це те саме, що в художника забрати пензель, його посадити, забрати всі його краски тим, щоб він передавав те, що він відчуває. Отак, мабуть, тим людям, які пішли в 14-му році, кинули все, пішли захищати, дуже важко було зрозуміти взагалі, що ти маєш просто закрити очі на те, що відбувається на передньому краї. Чоловік не виганяв додому їхати геть з дитиною вже? З першим чоловіком ми розійшлися. Другий чоловік – це вже той, з яким вже познайомилися на фронті. То він розумів і він нічого не казав? Ну, мабуть, більш всього ж це його була ідея, щоб ми залишилися. Цікаво. А як повертались потім до цивільного життя? Не важко? Важко. Що найважче? Щоб люди розуміли? Суспільство. Суспільство, яке живе просто собі в іншому вимірі розуміння того, що відбувається в країні. Суспільство, яке не розуміє про те, що у нас великий ризик втрати державності. Суспільство, яке заграє з будь-чим і з будь-що, аби тільки заробити і мати комфортне собі життя. Що з цим робити? Що? Нас обмежують зараз, проголосували петицію, щоб російські артисти сюди не їздили. Ну, хтось попіариться на цьому і, скоріш за все, забудуть і знову поїдуть. Є партії, які заявляють, що ми за українське, все-все-все, а члени їхньої партії привозять в Київ басту, та, і так далі. Що робити? Вводитись радикальніше?
тотальні заборони? Чи це має бути якась м'яка сила для суспільства, пояснення? В деяких моментах це має бути м'яка сила, в деяких моментах це має бути жорстка сила і дуже жорстка сила. А про те, що у нас має трошечки мінятися державний спіч по відношенню до того, що у нас йде війна. Про те, що у нас є втрати, у нас є потреби на фронті. У нас має бути прозорі відносини з армією. Тепер ніби стає прозоріше. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб нічого. Теперішній головнокомандувач ходить на інтерв'ю, все розказує, все, що треба, відповідає. Ні, я не в тому плані. Те ж саме забезпечення. Ми 8 років воюємо. Ми, як не одна країна, можемо вийти на прекрасної якості форму. Сьогодні оділи, та тканина не підходить, та стекляшка, ви ж знаєте, як називається. Ті бутси не такі, там ті вітрячки, які пропускають наскрізь ту водичку, не підходить, значить змінювати замовника, виходити на той рівень, щоб наше озброєння, наш військовий одяг, да, щоб він був конкурентний на світовому. Це ж і економіку, бо ті можна продавати добре. Звичайно. Але коли питання стоїть в тому, що ми на цьому тільки заробляємо, откати, да, а солдат все стерпить, йому туди закинуть якусь форму, в якій жарко влітку і холодно взимку, і ми нічого не будемо з цього змінювати, ми не вийдемо на те. Тобто армія – це не тільки взяв автомат і побіг стріляти. Це якість зброї, якість одежі, якість забезпечення, правильність наказів. Ми готуємося. Нас світова спільнота дивиться, що ми робимо і як ми робимо. Але крім нас, ми ніхто не можемо зробити свою армію настільки бойовою, настільки ми можемо її зробити самі. Чи відчуваєте ви себе тут, що держава або громада, де ви зараз живе, дбає про вас як учасницю війни? Соціальні пільги, там, земля, премії, які там і так далі. Я не львів'янка, і тому у Львові на якісь пільги я не можу розраховувати. Хіба комунальні? Навіть на комунальні. А чому? Ну, тому що в мене орендоване житло. Ага, але правильно, ті, хто орендують, не хочуть, щоб ви там приписувалися. Тому сказати, щоб я якісь такі пільги від держави отримала, ні. Завдячуючи тільки особистим друзям, які підтримують, які допомагають. Я б не сказала, що якась є така державна програма, як державні гарантії на соціальний захист в державі не дуже працюють. Є Львів, є Львівський центр АТО, який піклується за львів'ян. Для львів'ян прописано дуже багато програм по медичному забезпеченню, по підтримці, для дітей, для родин загиблих, по різним напрямкам дуже багато всього, але це стосується тільки львів'ян. Якщо ти киянка і приїхав у Львів, ти ні на що не можеш розраховувати, тому що ти не львів'янка. Такого рівня, як у Львові для львів'ян, було б непогано зробити гарантії держави для своїх ветеранів. Я є ветеран, і незалежно від того, в Житомирі я живу, у Львові я живу, в Дніпрі я живу, я маю від держави отримувати соціальний пакет послуг, не як подачку, не як пільга, а як державну гарантію, включаючи медичне забезпечення, безкоштовне медичне забезпечення до кінця своїх днів. Я думаю, що якщо буде вирішено питання на рівні держави житловим забезпеченням, не ті, які мають доступ, скажімо так, рішав. Ніхто може порішати, а всі, щоб будь-хто, не він щоб не ходив, не шукав, а йому просто давали. Абсолютно, так, да. Чисті, прозорі відносини. Ти маєш розраховувати на то, тому що в нас, виходить, поки ми там воювали, да, то тут хтось на місцях, да, одягнув військову форму і непогано навчився на тому рішати. І ти не можеш сказати слово, тому що тебе будуть приходити в міськраду брати за бари, розказувати, да, ну дядько в три рази більше махає руками. Ну, звичайно, ну він же ж дядько. Ти йому нічого не скажеш. Так само він буде в своїй військовій формі заходити в інші структури. Да? Так само там жінки, дівчата, які навіть відношення не мають до війни, будуть такими очима на то все дивитися і будуть відповідно створювати свою уяву про військових. А не завжди військовий рекет, як я кажу, да, він є з тими військовими, які захищали цю країну. Знаю таких багато. А розділити на правильних і неправильних військових, ну, я не знаю, це, мабуть, наша проблема дуже велика, яка стоїть на сьогодні. От мені це питання сьогодні ставили інші журналісти, я кажу, я не знаю, як це зробити наразі. Чи відчуваєте ви додаткову відповідальність, як жінка, що є прикладом для інших жінок, що можна йти в армію, можна служити, можна отримувати звання, і це нормально? Я думаю, що так. Да. Багато звертається до вас? Тих, хто каже, розкажіть, покажіть, можна, не можна.
14-й рік був таким, що ми всі ставали, там, чи готові, чи не готові. Я не засуджую ніхто, нікого, хто прийшов і сказав, ні, я не можу, я повертаюся додому. Тому що військова служба, вона специфічна, вона вимагає надвисокої вимогливості до себе, в першу чергу. Зможеш фізичну виносливість, моральну готовність. Якщо жінка розуміє, що вона готова виконувати ряд постулатів, які потрібно в армії, нової армії, захищати, воювати, бути сильною, бути мудрою. Да, у нас зараз є нові напрямки в армії, там, де жінки абсолютно себе прекрасно зарекомендували. Да. Якщо це такий психотип, я пішов в армію знайти собі мужа, я думаю, що і створити проблему для своїх побратимів, які є в підрозділі, це завжди буде проблема. Тому що чоловік і жінка – це завжди різні статі, завжди є зацікавлення, завжди є відповідальність. Я завжди своїх хлопців в підрозділі вчила, яка б не була жінка, подобається вона вам чи не подобається, ви відповідаєте за неї, тому що ви чоловік. І навіть на війні не втрачайте свого обліку чоловіка, мужчини. Тому що нічого страшного немає, коли ви подасте руку. Нічого страшного немає, коли ви допоможете. Але жінка має бути готова, що їй можуть не подати руку і можуть не допомогти. Розраховувати на те, що якусь там важку, тяжку роботу хтось буде робити замість неї, не потрібно. Дякую вам за розмову. Дякую вам.